Ковід молодшає. Лікарі фіксують збільшення захворюваності на коронавірус серед дітей. Приміром, у Харківській дитячій інфекційній лікарні малечою із COVID-19 зайняті майже усі ліжка. Здебільшого це пацієнти від 10 років. Та обласні чиновники запевняють, критичного зростання захворюваності саме серед дітей не спостерігають. Проте, наскільки небезпечним став ковід для малечі, Оксана Нечепуренко. Для пані Юлії з 5-річною донькою дитячий майданчик нині під забороною. Жінка остерігається, щоби ні вона, ні дитина не захворіли на ковід. Малечу навіть не водить до садка. Та втримати сьогодні доньку вдома не змогла. Сьогодні потепліло, перший раз вийшли взагалі вдома, в основному вдома. Тяжело, и ребенку тяжело, потому что все равно там развитие какое-то, и дети, общение. Під віконцем цього боксу в дитячій інфекційній лікарні Олександр чергує вже тиждень. Там за склом його дружина та син. 4 года. О, 5. Вечером поднялась температура резко. Утром пошли на снимок. Тоже температура была. Сделали снимок, там нижняя долевая пневмония была. Ребенку стало плохо, потерял сознание. За тиждень у лікарні 5-річний Ярослав вже усміхається. Та виписувати його ще не планують. З боксу поки не випускають. В палаті у нас 4 чоловіка, 2 мамочок, 2 діточок. На одному з поверхів тут лежить і Ксенія з дитиною. Телефоном жінка розповідає, малий просто почав задихатися. В інфекційній лікарні вона із сином більше як тиждень. Дуже багато, дітки маленькі, дітки взрослі, дуже багато. Зараз, мені кажеться, така хвиля, то раніше стариків косила. А сейчас вот косит одних деток, мне кажется, потому что очень много поступает. Від симптомів ГРВІ до кишкових інфекцій. Коронавірус під підозру лікарі ставлять нині за будь-яких симптомів. Перш за все, маленьких пацієнтів оглядають епідеміологи дитячої інфекційної лікарні. Щодня тут приймають близько 20 малюків. Раніше дитяча інфекційна надавала вільні ліжка для дорослих. Нині тут тільки малі пацієнти. Вільних місць лишилося 20%. Побільшало і важких хворих із пневмонією. Відділення інтенсивної терапії постійно має дітей, які і на апаратному диханні, і на іскусній вентиляції легких, і на увлажненому кислороді, і на СІПАПі, так називаємо, на спомагательному диханні. В обладміністрації також зазначають, ковід став молодше. У лікарнях з ускладненнями опиняється дедалі більше молоді. Та статистика по дітях поки що не є загрозливою. Сказати, що критична сьогодні маса, да, зростання є, вона була. Але воно в відсотках, там, до 10% зростання від попередньої кількості, попередніх хвиль. Через карантин у Харкові продовжили весняні канікули на тиждень. А от дитячі садочки працюють. Чиновники розповідають, показників до закриття немає. Та й батькам дітей подіти нікуди. А тим часом в інфекційній лікарні готові взяти на роботу педіатрів, інфекціоністів, медичних сестер. Конче потребують робочих рук. Оксана Нечепуренко, В'ячеслав Кузьменко. Харків, 5 канал.